«Все, що люблю» – така назва персональної виставки, яку презентувала художниця Людмила Курта-Стегун у скансені в Ужгороді. Це виставка моєї вчительки першої з малювання. Я завдяки ній отож продовжую таку справу. Чесно кажучи, я в захваті від усіх робіт. А особливо ці от яблучка – це дуже, от, як настоящі, як живі, дуже гарні роботи. Хороші роботи, якісні, хороші представники закарпатської школи. Тож вопуси так, що дивимось. Подобаються картини акварелі, особливо квіти, як всі ці методи, як вони намальовані, кольори, змішування. Ну, я якби також художник, але з школи мистецтв Ужгорода, тому так, я захоплююсь таким, мені подобається, дуже гарно. Понад два десятка картин акварелью, здебільшого квіти та портрети у експозиції. Це творчі здобутки за останні два роки творчості мисткині. Серед них і улюблена картина. Я малюю те, що я люблю, те, що навколо мене, те, що близьке моєму серцю. І найбільше, найостанні роботи, оця весняна гліцинія, її я дуже люблю. Вона мені здається такою ніжною і гарною. Художниця родом із селища Середнє, що на Ужгородщині. Понад 20 років викладає образотворче мистецтво у місцевій школі мистецтв. Мисткиня виховала вже не одне покоління творчих особистостей. Її учні – призери різних конкурсів, виставок. А цей захід особливий, має благодійну мету. Частину коштів я перерахую на 128-му Закарпатську бригаду. Ціни нормальні, адекватні, можна купити, і частину я перерахую. Це буде мій особистий внесок, тому що ми всі живемо зараз у такий складний час, і кожному боляче, кожен старається щось зробити, кожен переживає, чекає перемогу. Спочатку я взагалі хотіла перенести цю виставку, але потім вирішила, що потрібно щось робити, і потрібно хоч помаленьку, але ту радість людям давати і показувати. Виставку відкрили урочисто. За участі почесних гостей, колег по цеху, учнів, рідних, друзів та поціновувачів образотворчого мистецтва. Вона завжди розділяє на дві половини – фронт і тил. І тил ми саме тут підтримуємо мир, робимо все для того, щоб наші хлопці на передовій мали все для того, щоб гамселити ворога і виганяти з нашої країни. І саме такі події, які відбуваються тут у нас, це є проекти для лікування душ. Варто знайти час, аби відволіктися на позитив, красу і зробити добру справу, що наблизить нас на крок до перемоги – підтримати захисників України.